Унікальні роботи талановитих студентів, переможців міжнародного конкурсу, уроки війни та Голокосту, уроки толерантності прикрасили нову залу музею. У своїх роботах автори хотіли передати всю гіркоту та велич втрат, які зазнали єврейські сім'ї і вся Україна під час Голокосту. Орієнтуватися на актуальну молодь, надо створювати якісь новації, щоб їх заінтересувати, щоб вони розуміли свою історію, ради чого люди старалися, щоб ми сьогодні жили з вами нормальною життю, в радості, мірі зі своєю сім'єю. Один із організаторів виставки розповідає, за створенням цих робіт – тяжка пошукова та наукова праця. Але завдяки таким конкурсам відкриваються нові таланти, які не можуть бути непоміченими. Та не залишається незамеченим, і в тому числі ми завжди раді, коли відкриваються якісь нові таланти. Багато гостей різного віку прийшли проникнутися роботами. Кожен розуміє їх по-своєму, уявляє власну історію. Сльози на очах відвідувачів говорять самі за себе. Виставка не залишила байдужим нікого. Світ – це людська судьба. І ми бачимо дневник дівчинки, яка о чомусь мечтала, чого-то хотіла, що-то із неї би вийшло. Ведь кожен чоловік – це цілий мир. У неї могло б бути куча дітей, а її били. Ця експозиція – частина заходів, приурочених до 7-ї річниці музею пам'яті єврейського народу і Голокосту в Україні та 20-річчя створення Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, які проходять в культурному центрі Менора. Дар'я Пшенична, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».